Для бійців Волинської тероборони відправили автомобільні акумулятори. Як повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, 26 травня з гуманітарного складу Волинської ОВА відправили черговий вантаж для військових. Зокрема, декілька палет з автомобільними акумуляторами спрямували для бійців Волинської тероборони. Вони стануть в нагоді нашим захисникам і допоможуть у виконанні бойових завдань, зазначив очільник області.